Я студентка 5-го курсу фізико-математичного факультету Чернігівського педагогічного університету. Навчаюся за спеціальністю математика, а у вільний час малюю картини. Мені досить часто доводиться чути запитання, а чому саме так? Ти ж творча людина, а чому ти навчаєшся саме на фізматі? Такі запитання мене викликають посмішку, оскільки я на власному прикладі переконалася, що саме математика – це наука, яка розвиває характер і розвиває, перш за все, сильні риси характеру і особливо цілеспрямованість. І завдяки цьому я сьогодні розвиваю свої творчі здібності, малюю як на полотні, так і у фотошоп, створюю портрети в стилі поп-арт, а також планую розвивати далі свої можливості в сучасному арті. Про даний конкурс я дізналася випадково в інтернеті, побачивши публікації у інших дівчат, і відразу вирішила взяти участь у ньому. Але, на жаль, в першому місяці мені не вдалося перемогти, а другий місяць, вересень – це мій місяць. Я вдячна Челайн за таку можливість. Особливо хочу подякувати всім людям, які мене підтримували голосуванням та морально в цьому конкурсі.